А тут Advanced можна зайти portion of screen чи щось таке, чи просто в мене Basic, там є десктоп і whiteboard. А А отак. дивно, якщо я хочу, а я може я попробую зробити, якщо я так зроблю. А тепер. Зараз спробую. Share screen. Ні. Є share sound. Optimize video for clip. Ну, це, мабуть, мої приколи з Linux. Я можу зробити ось. Я зараз в OBS записую, тому я можу зробити зараз. Ні, так я запустив запис свого. Ну. А, ні, я просто можу зробити трюк, щоб я показував. Ну, неважливо. Я зроблю зараз просто шерінг всього екрану. Приберу те, що під NDA, і можна починати. Так. А можеш на початку пару слів сказати, де ти зараз працюєш, над якими проектами? От мене справді звати Шевченко Тарас. Я працюю над машинним навчанням в компанії Proxed. Останні роки я працюю на Гіфі. Ось ви могли чути Гіфі у зв'язку з тим, що це та компанія, яку купив Facebook, вона стала частиною Інстаграму, але антимонопольні органи витрачають багато зусиль на те, щоб вона нею не стала. Ось. А я займаюсь в Гіфі, як правило, двома напрямками: це пошук та рекомендаційні системи. Тобто, якщо ви шукаєте в Slack, то це я шукаю для найбільш популярних запитів. Ось найбільш популярні запити це приблизно там 80% запитів. Там для інших запитів це модель, яку робили інші люди. Ось також я причетний до рекомендаційної системи. Там вже не повністю мій доробок, а там лише деякі ознаки, за якими будується наша модель ранжування. Також, якщо ви там, наприклад, качали програму Гіфі, то там є такі речі, як trending terms. Ось, тобто, там є такі трендові пошукові запити, які зараз ось не найпопулярніші, але які трендові, тобто вони, грубо кажучи, їхній об'єм відрізняється від об'єму середнього. Ось, і я зробив таке, ну, таке ранжування, яке відображається біля автодоповнень, щоб люди там бачили, що шукають інші люди. Ось, та я займаюсь всім, тобто від data engineering, що називається, до machine learning research, ну, я б не сказав, що це дослідження, ну, класичний machine learning, і до вступу в продакшн, тобто абсолютно повний цикл розробки machine learning проекту, тому можу розповісти на будь-яке дати вичерпну відповідь на будь-яке з питань, пов'язаних із інформаційним пошуком на будь-якому етапі його створення. Тобто, грубо кажучи, можете спитати, як створити Google, і я розповім приблизно за 12 годин, як це зробити. Ось, ну, от якось так. Так. Так, секунду. Тут ну, зараз вже відкриваю презентацію, а то коли закривав. Так. Без технічних проблем не буває. Так, share screen. Так, перейдемо на початок. Ось сьогодні лекція. Видно екран? Добре. Сьогоднішню лекцію я назвав
User-facing AI or LTR is everywhere. Тобто я хотів сказати, що розібрати, де користувачі в вебі бачать машини навчання і можуть навіть іноді не підозрювати, що це машини навчання, і що ранжування, воно насправді повсюди, повсюди воно, тому що де ми б не бачили будь-який список якихось об'єктів, то вам треба вирішити, кого поставити на перше місце, кого на друге, кого на третє, і від цього залежатиме кількість кліків, отже, кількість взаємодії з вашим ресурсом, отже, наскільки він там подобається користувачам. От я подивився на список найпопулярніших сайтів згідно Alexa. Це такий плагін, який міряє трафік. Ось він належить Амазону. І серед цього списку я обрав YouTube, оскільки він буде знайомий всім, і ми оглянемо його різноманітні сторони, які займаються машинним навчанням. Тобто я відкрив YouTube в анонімному режимі, ми, наприклад, бачимо тут домашню сторінку, вона залежить там від того, де ви знаходитесь. Вона також залежить від того, що ви шукали. Я тут зробив один пошуковий запит Machine Learning, і тому серед того мусору, який показується всім, затисалась одна якась незрозуміла лекція про Machine Learning. Оце от Google адаптується навіть після того, як ви зробили один пошуковий запит в YouTube. Ось також в Google є автокомпліт. І як ми здогадаємось, то тут теж можна застосовувати машин learning, тому що у нас є список, і треба обрати, який елемент ми хочемо показати першим. Варто звернути увагу на те, що ці речі, ці пошукові автодоповнення, вони не відсортовані по довжині, тому що якщо б і не відсортовані, якщо не помиляюсь, по алфавіту, так. В всякому разі, зараз мені так здається. Ось тому, що якщо б вони були відсортовані по алфавіту, то це просто був би масив якийсь популярних пошукових запитів, і вони б шукали під рядок в рядку, просто-напросто префікс шукали якийсь пошуковий запит з префіксом і показували по тому порядку, якому вони знайшли. А для того, щоб робити щось більш цікаве, для цього застосовується машинне навчання. Ви можете тут ще, ну, тут ми бачимо пошуковий запит. Ну, тут уже ні для кого не таємниця, що це застосовує, що тут застосовується машинне навчання плюс реклама. І рекламу теж треба проранжувати. І теж тут можна застосовувати машинне навчання, але я таким не займався, я тільки там дивився на досвід інших людей, які цим займаються. У нас є навіть коментарі, і теж їх треба проранжувати, тому що вам показують, як правило, не ті коментарі, які були останніми. Ось не ті, не, ну, є закріплений коментар, звісно, але тут теж є місце для машинного навчання, тому що вам хочеться показати коментарі, які зберуть найбільше лайків. До того ж, вам хочеться видаляти токсичні коментарі. Мої коментарі з YouTube під українськими відео YouTube видаляє постійно. Ну, там є якесь машинне навчання, це точно. Ось. Тобто зараз трошки подивимось на загалом машинне навчання, де місце навчання ранжуванню серед всього цього багаття. Ось, тобто, ми можемо так розділити про задачі машинного навчання на чотири категорії, і ці чотири категорії матимуть там різні під категорії. Ось я тут це не моя класифікація, це я знайшов те, що мені перше посилання, яке мені сподобалось в Open Data Science стосовно цього, і як люди взагалі класифікують, в якому сенсі це можна віднести до
машинного навчання з розміткою. В якомусь сенсі це насправді неперервна величина, але коли ви створюєте, наприклад, вибірку, це про це поговоримо далі, то ви це можете трактувати як класифікатор, тільки як класифікатор, у якого є якесь розуміння цих лейбочок, що лейби від 0 до 5, вони все-таки монотонні, і в тому плані, що вони монотонно відображають монотонне збільшення релевантності. Ось, але насправді ці значення ранжування, вони там взагалі не мають особливого значення, тобто ви можете в моделі не обов'язково намагатися перенести ті самі мітки, які у вас були під час тренування, того, що єдине, що для вас має значення, це порядок. Ось unsupervised learning теж застосовується, наприклад, для ранжування, тому що вам захочеться зробити якусь мовну модель. Ось, а мовні моделі, ну, вони читають багато текстів. Ось, і на цьому будується базова модель, а потім вона адаптується під задану задачу. Ось, ну, тобто тут використовується все. Єдине, що я не бачив, це застосування reinforcement learning. Ось, але я думаю, що ті, хто займається reinforcement learning, теж скажуть, що тут можна знайти практичні застосування, і оцих от багато у вас моделей, і їх треба буде якось подружити. Ось, і для цього наприкінці застосовуються різні там learning to rank алгоритми. Ось, ну, я виписав от YouTube сервіси, які, в яких може застосовуватись машинне навчання. І варто звернути увагу на те, що всі вони можуть бути персоналізованими. Тобто в якості пошукового запиту може бути не тільки текст, а можуть бути інші об'єкти. Ну, і ви самі є пошуковим запитом. Ну, це ви можете трактувати як ідентифікатор сесії є пошуковим запитом, а вже ідентифікатор сесії знає, що ви – це ви, або не знає, що ви – це ви, але він знає, що ми якось запам'ятали, і що от все, що ми запам'ятали, от відноситься до певного ідентифікатору, який ми навіть запихнули в куки в анонімному режимі, і навіть анонімний режим адаптується під те, що ви робили, через те, що у вас в машинному навчанні є ознаки, які характеризують користувача, і користувач є частиною пошукового запиту. Крім того, що ми бачимо, є ще менш помітні речі, тобто YouTube та й будь-який сервіс, який займається відео та аудіо, може слідкувати за копірайтом, його примушують це робити. І тому у вас копірайт може бути розповсюджуватись на різні частини документу. Тобто, наприклад, у вас є якась пісня, ось, і от саме там виконання Мадонни є забаненим, тому що Мадонна – це Мадонна, і ви не можете просто так будь-яку навіть класичну композицію, виконаною Мадонною, наприклад, викладати в YouTube. Але з іншого боку, якщо ви там «Don't cry for me, Argentina», то там є теж власник цієї пісні, і тому ви не можете просто так взяти і заспівати пісню. Також ви не можете, ну, деякі тексти можуть бути теж секретними. Ось також ви можете просто-напросто сказати, що ви якось грубо себе поводите, чи згадуєте якісь неправильні слова. І, наприклад, такі відео в Ютубі демонетизуються, тому що в Америці, на Заході, ніхто не хоче бачити, коли хтось матюкається в ефірі, чи згадує якісь слова, які начебто безвинні, але насправді
за це людям прилітають попередження, і вони їх не вживають під час своїх відео, тобто за них не видаляють, але гроші від Ютубу вони не отримують. Ну і теж саме стосується, наприклад, якихось кривавих сцен. Наприклад, я дивлюсь багато відео по деревообробці, і автор каже, що я відрізав собі палець, мені його потім пришили, я хотів вам показати, а Ютуб сказав, не можна. А, вибач, до речі, кумедний був випадок, нещодавно в новинах писали, ну, як десь рок, рік чи що, що ну, оголення, тобто ну, голих людей теж на Ютубі не можна, це він банить зразу, ну, находить і банить. Але якщо зробити помітку, що це educational, то ні. І реально, ну, тобто в новинах там було, що якщо ви ведете такий-то запит, ви можете все побачити, тому що воно якби educational. І, по-моєму, да, тобто вони придумали, тобто хтось спортом займався голим, і Ютуб пропустив. Тобто, це так. Ну так, тобто ці алгоритми помиляються, от з музикою взагалі класно, тому що якщо я працював трошечки зі звуком, і насправді, якщо ви там робите якусь модельку, то у Ютуба проблема з тим, що в нього є весь контент, який ви можете тільки собі уявити. Ось, і, наприклад, коли ви тренуєте щось поменше, ви відчуваєте там covariance shift, тобто ви відчуваєте, що ви тренувались там на одному розподілі, а ваша модель працює на іншому розподілі, вам дуже від цього боляче, а Ютубу треба, ну, тобто в будь-якому разі це якась звішена сума в функції втрат, і йому треба обрати, щоб у більшості випадків вони говорили правду, а потім люди знаходять ті випадки, коли модель помиляється і помиляється дуже жорстко, ось, і їх критикують. Але класний випадок. Ну, ми ще згадували рекламу, ну, ще є безпека, тобто можна слідкувати за тим, звідки ви заходили. Ще можна слідкувати за вашими платежами і так далі, щоб забезпечити безпеку автора контенту. Тобто, ну, здається, всі бачили мультфільм «Історія іграшок». Ось, ну, всюди, де є список, є ранжування. Ось. Коли ми говоримо про ранжування, то, як правило, виділяють три напрямки, три основні класи, метод напрямки розвитку методів ранжування. Тобто перший – це поточковий підхід до ранжування. Ну, це просто-напросто, якщо б ви взяли там Random Forest і взяли б ознаки і натренували модель. Причому ви можете як класифікатор використовувати, так і регресор. Ось, ну, Random Forest в якомусь випадку він, в якомусь сенсі він просто класифікатор, навіть, наприклад, який в scikit-learn називається регресором, він теж класифікатор, ну, в якомусь сенсі. Ось, але класи влаштовані так, що вони мають сенс в регресії, тобто 0, 1, 2, 3, 4, 5, якщо ви їх там назвали так в порядку зростання, то вони у вас і будуть мати сенс. Ось. Також часто... Я правильно зрозумів, що якщо ми, ну, зробимо якусь агреговану фічу, типу популярність, тоді номер буде, ну, якби, чим більше популярність там, скажімо, тим менше буде у нас номер. І ми таким, ну, можемо... Ну, у нас лейбочка буде, наприклад, далі я про це поговорю, як створюються самі лейби, бо на цьому етапі я ще не розповів, от що є цільовою функцією. Можна цільовою функцією вважати релевантність, ну, це цільова функція, це релевантність документу до пошукового запиту. Ось, а вже яка лейбочка, яку релевантність описує, оце вже таке більш складне завдання, але його більш-менш вирішують. Тобто
воно може, ну, ми намагаємося сказати, як не якою буде популярність, а наскільки цей документ релевантний до цього запиту. Ось, і проблема оцього першого підходу в тому, що якщо у вас дуже багато документів можуть бути релевантними до заданого пошукового запиту. Можна взяти будь-який однослівний пошуковий запит та навіть двослівний, там, machine learning. І цих документів будуть мільйони, і всі вони в якомусь сенсі хороші. І коли у вас буде класифікатор, який буде казати там всюди 5, наприклад, ви вибрали 5 класів, 1, 2, 3, 4, 5, і релевантність 5, і у вас буде більше 10 документів, в яких релевантність буде 5, і вам доведеться щось видумувати для того, щоб була якась причина перший документ покласти вище за всі інші документи. Ось чому перший підхід, його можна використовувати як фічу для двох, результат цієї моделі при бажанні можна використовувати як фічу для двох інших підходів, ну це вже стиль Каглу. Але він не забезпечує тієї якості, у всякому разі для популярних пошукових запитів, як забезпечують інші підходи. От у всіх функціях, от в інших підходах у вас в тренувальному датасеті можуть бути мітки там 1, 2, 3, 4, 5, але от релевантність, яку поверне модель, вона може бути будь-якою. Вона може бути від 0 до 1, від мінус нескінченності до нескінченності, тому що вам все одно. Тобто, коли ви вимірюєте якість, ви не вимірюєте якість класифікації. Ви вимірюєте якість вашого ранжування, що цей от порядок, він влаштований так, що більшість релевантних документів стоять вище нерелевантних. І що релевантні документи стоять на вищих позиціях, ніж нерелевантні документи. От в попарному підході, от у нас функція втрат – це подвійна сума, наприклад, по запитам і по тим парам документів, які можна сформувати, показавши десятку. Тобто вам треба, наприклад, у вас є якийсь запит, у вас є до нього розмічені дані, я далі буду показувати більш детально, і у вас будуть якісь мітки релевантності, ось, і у вас в функцію втрат зашиваються всі пари так, щоб от в цьому списку кожна пара, вона зберігала те ж саме відношення порядку, щоб функція ранжування зберігала те саме відношення порядку, що і лейби в вашому датасеті. Ось, а от є ще списковий підхід. Він мало чим принципово так сильно відрізняється від попарного, але ви розглядаєте все ранжування, і тут ви часто оптимізовуєте такі функції, як NDCG, Normalized Discounted Cumulative Gain, так розшифровується назва. Далі ми подивимось, як ми його рахуємо. Тобто ви дивитесь просто-напросто на весь список і намагаєтесь оптимізувати так увесь список, а не лише пари. Тобто якщо ви оптимізуєте там лише пари, то у вас може скластися така ситуація, що у вас ранжування класне, але догори ви підняли якісь нерелевантні документи. Тобто перші два документи у вас можуть нерелевантними бути теоретично, а інші релевантними і ідеально релевантними. Тобто оці от відношення порядку попарні між документами реальні будуть дуже хорошими. Але таке питання, а чи є тут такий підхід, коли, скажімо, декілька мереж незалежно ранжують, а потім іде якесь узгодження або голосування між ними. Тобто, я читав про різні моделі голосування, якщо у вас є багато попарних відношень, як агрегувати в перше місце?
Ось, так для цього і застосовуються Learning to Rank моделі. Найпростіший варіант буде, я зараз розповім про одну із моделей. От, наприклад, у вас будуть, ну, доцільніше його буде трошки пізніше розповісти, але оці от моделі є фічами просто. Ось. І таким чином ви можете навіть лінійно, у вас може бути пачка нелінійних моделей, там якихось продвинутих нейронних мереж. Ось, а лінійна модель просто їх загрегує в суму, і там згідно цієї суми ви будете ранжувати. І це робиться не лінійною регресією, як могло б здаватися, а СВМом. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, зробити якусь лінійну модель, яка буде просто зваженою сумою ваших якихось крутих нейронних мереж чи ознак, ось, то ви робите, ви тренуєте СВМ на бінарний класифікатор, тобто ви робите, розглядаєте всі пари, які у вас є, і кажете, і ви тренуєте СВМ так, щоб він міг сказати, у якої пари буде, у якого документа буде більша релевантність, тобто ви штучно перетворюєте задачу із регресії в задачу класифікації. Ось, і вашими ознаками будуть вже не самі фічі, а різниця між фічами. Але під час інференсу ви будете використовувати самі фічі. Тобто ви тренуєте SVM на всіх парах, які у вас є в тренувальній вибірці, де одна релевантність більша за іншу. Ось, і у вас виходить такий класифікатор, грубо кажучи, ну не грубо кажучи, а це однокласовий SVM виходить. Ви його можете просто перетворити в двокласовий, просто випадковим чином, помінявши місцями об'єкти і, звісно, перед різницею ознак поставивши мінус. Ось, а потім ви тренуєте на різницях, але коли ви шукаєте оте от число, яке описує релевантність, ви використовуєте не різницю, а саму ознаку. Ось, і таким чином у вас виходить така сума, і це дуже простий класифікатор, який можна, наприклад, додати всюди. Ну, тобто зважену суму ваших ознак, це, наприклад, будь-яка база, яка вміє множити, то вам вона підійде, лиш би ви змогли написати ті фічі, які будуть для вас корисними. Ось, тобто, наприклад, в Elasticsearch є плагін для ранжування, а є звичайний Elasticsearch. І можна отаку от модель SVM без жодних плагінів, без всіляких плагінів використовувати в продакшені. Тому що у вас є можливість вказати ваги для ваших ознак. Вагу для ваших ознак. Ось. От в цілому, коли ми говоримо про ранжування, у нас є багато етапів. Ось, тобто у нас є генерування кандидатів, це ті документи, які ми хочемо проранжувати. Ну, наприклад, ми хочемо, у нас є слова пошукового запиту, ось, і ми шукаємо списки всіх документів, в яких вони зустрічаються, щоб потім переранжувати. Ну, це не дуже хороший спосіб, тому що якщо знову-таки розглянемо випадок machine learning, то у нас будуть дуже багато документів, які нам доведеться ранжувати нашою важкою функцією ранжування. Тому можна використовувати різні моделі для того, щоб і різні евристики для того, щоб цей список зменшити. Ми можемо використовувати офлайн ранжування. Наприклад, якщо у нас немає жодної персоналізації, то ми можемо сказати, що 90% запитів наших запитів ідуть звідкілясь, ми знаємо запити, а ми вже можемо дуже якесь важке ранжування застосувати, тому що ми це зробимо у нас на фоні,
А результати запишемо, і будуть у нас щасливі користувачі, і ми будемо періодично оновлювати цей список результатів, але ми ніякого ранжування в реальному часі робити не будемо. Ось. А для інших запитів ми можемо зробити якесь ранжування в реальному часі. І, наприклад, для популярного пошукового запиту у нас буде дуже хороша якась модель, а для менш популярних запитів у нас буде не така хороша модель. Вона буде не така хороша, тому що з багатьох причин, тобто у нас є більше кліків, наприклад, для популярних запитів. У нас є більше інформації, які документи подобаються користувачам. Ось. А для менш популярних запитів нам треба якось узагальнювати. Ось. І хоч і моделі узагальнюють, але вони роблять це не так добре, тому іноді під різні групи пошукових запитів створюють різні моделі. Ось. І оскільки у нас є якесь ранжування, я вже сказав, що оця от інформація про кліки користувачів, вона є корисною, тому її треба зберігати, щоб побудувати інші моделі, додаткові ознаки. І кожного разу, коли користувач клікає на будь-який документ із вашого ранжування, то вам хочеться це записати. Яким був пошуковий запит, що ми йому показали, до якого ідентифікатору сесії це відноситься, щоб зв'язувати те, що ми віддали, із діями користувача. Ось. Далі ще у нас є така процедура, як ми намагаємось позбутися байсів, тобто всі знають, що, наприклад, клік на першій позиції є більш ймовірним за клік на 10-й позиції. Але от яка ймовірність кліку за умови однакової релевантності за всіма іншими позиціями, ми не знаємо. Ну, в інтернеті часто можемо знайти якісь опитування, які не мають сенсу, і де люди просто клікають по позиціям, і іноді виграє певна позиція. Отут приблизно та ж сама ситуація, що якщо ви покажете документ на якійсь позиції, то увага користувача в залежності від користувацького інтерфейсу буде привернута до різних документів у цьому списку по-різному. І нам потрібно на найперспективніші позиції поставити найкращі документи. Можна уточнююче питання? Просто тут це, до речі, всім буде цікаво, хто з Могилянки. Там Андрій Миколаївич Лібовець зараз веде переговори з... Зараз, з ким це вони? З великою компанією. ЄПАМ. ЄПАМ. Циклом. Ще якась є. Циклом. Вилетіло, просто буває таке, просто вимило. Зараз знайду, я ж тепер не заспокоюсь, поки не згадаю. Зараз, да. Генезіс. А. Генезіс. Значить, Генезіса там є пропозиція проекту. Ну, вони, в принципі, тільки хочуть. Ну, вони хочуть просто, щоб студенти для них щось зробили, а вони потім подумають, чи це добре, чи це не добре, і можливо, щось запропонують. Ну, там суть така. Вони хочуть працювати, вони будують зараз якийсь великий маркетплейс для України, я не знаю, для кого, і їм потрібно мечінгові алгоритми, по-перше, і, по-друге, реклама. Uh-huh. То, коли у нас є реклама на різних каналах, то, відповідно, там треба, по суті, ранжувати ці канали, ну, на основі тих даних, що є, і встановлювати ціну. Тому що перемога в аукціоні. Тобто це не зовсім не дуже задача, мабуть, це не зовсім ранжування списків, це ранжування каналів трафіку, які динамічно переобчислюються. Ну, мабуть, щось схоже є, тому що у них є всі дані. Вони кажуть, давай нам треба така модель, яка б для кожного каналу генерувала оптимальну ціну за клік.
ну, ціну за виграш акцій. Тобто, ну, мабуть, це схоже. Так, їм треба, грубо кажучи, максимізувати кількість кліків. Ну, там в аукціонах є там всілякі різні види аукціонів, ви знаєте про це краще за мене. Ну, там зараз саме популярний, я так розумію, це якось real-time клік чи щось таке. Тобто, де просто от перша ціна, ну, я готовий заплатити стільки, все, клікаємо. А, першої ціни вони використовують. Уже, вже. Тобто, от то, що Google зробив другу ціну довго, вони зрозуміли, що це, звичайно, добре для розвитку екосистеми, але коли екосистема розвинута, то чому б не перейти грошей на першу? Зібрати побільше. Так, тобто, якщо ми перейдемо на першу ціну, наші ж гроші збільшаться. І Google почав поступово використовувати першу ціну, спочатку в якихось окремих. Я підозрюю, що через деякий час вони просто тихенько перейдуть на першу ціну. Ну, я так... Ну, А щось звук зник, я не чую нічого. Чи це знову система вирішила, що мікрофон занадто довго працює? Ні, схоже, що звук того, да? Ну, тобто, м'юта я не бачу, це означає, що... Тобто, мікрофон виглядає як включений, просто на нього сигнал не йде. Ну, так, добре, тоді я зроблю паузу. Так. Я думаю, ми можемо просто йти по презентації тоді. Ну, так. Зате люди дізналися, що якщо будуть купляти, наприклад, такий мікрофон, то Focusrite не купляйте. Ось. У нас є, ось, наприклад, ще є такий аспект, як дебайсінг, це те, що я розповів, що інші різні. Ну, наприклад, це дуже важливо в рекламі, тому що іноді найдорожча позиція – це не найперша. Ну, це залежить від того, де ви продаєте і хто як там зробив інтерфейс і як порахували. Ось. Але у вас може статися так, що ну, ви не хочете, наприклад, переплачувати, щоб показувати себе на першій позиції. Ну, тому що це вам невигідно буде. Як ви розповідали там історію про те, що... За нафту боролись на аукціонах, але всі, хто виграв аукціони, збанкрутували. Ось. Оскільки у нас є можливі різні моделі, то нам хочеться проводити АБ-тести, аби ці моделі порівнювати між собою. Ось. І для цього нам потрібно в циклі зберігання даних зберігати ще інформацію про те, яку модель ми застосовували, для якого запиту навіть. Тому що у нас є така проблема, що різні, у всіх є така проблема, що різні запити мають різні характеристики в плані CTR, наприклад, в кількості, наскільки люди в них клікають часто. Ось, і під час АБ-тестування вам треба впевнити, що у вас в бейзлайні вашому та в тій моделі, яку ви тестуєте, наприклад, у вас одна і та ж сама множина пошукових запитів використовується. Або ви робите N порівнянь, де рахуєте, скільки виграли, скільки разів виграли, скільки разів програли. Або ще щось придумаєте. Тобто, по стандартний підхід до АБ-тесту який? Кліки порахували, перегляди порахували, там сказали, що у нас нормальний розподіл. Ось, використали статистичні критерії. А ці бандити ви використовували? Ну, ми не зовсім бандитів використовували. Є дуже хороша стаття на...
на Towards Data Science, там байесівський підхід до АБ-тестів. Ось там непогано розписано, можна почитати. Оцей підхід використовується. Але, як правило, якщо у вас дуже великий трафік і у вас хороше покращення, то вам можна просто-напросто порівнювати глобальні CTR, але до цього впевнитись, що у вас дані були. Ну, тобто там вам треба бути дуже, дуже обережним з АБ-тестами, тобто вам не треба якийсь метод просто-напросто сліпо застосовувати, вам треба знати, що ви хочете поміряти. Ось, і от коли ви от думаєте, що ви хочете поміряти, вам треба пам'ятати, що різні запити мають різну клікабельність. Ось, і відповідно, у вас навіть при рівномірному розподілі, просто якщо ви підкидуєте монетку для кожної пошукової сесії, які результати видавати, то у вас є велика ймовірність того, що для от конкретних пошукових запитів у вас будуть там сильно різні об'єми трафіку. Особливо це боляче стосовно запитів, які мають малий об'єм. Тобто вам їх треба використовувати якось групою на них дивитися. Тому що, наприклад, якщо у вас унікальний пошуковий запит, то він не потрапить в обидві моделі. І вам треба вирішувати, що з цим робити. Це аби тестування пошукових запитів, пошукових алгоритмів ранжування – це окрема тема, але от я згадав ті нюанси, які можуть вас зустріти. Треба буде спробувати, до речі, застосувати каруких бандитів. Як застосую, то відпишу, може, Олексій Петрович вам розповість теж, як воно. Мають підходити. Ну, вони, по-моєму, з самого початку, там це один із перших просто підходів. Просто там, мабуть, я не знаю, як вони ж в часі розподілені. Ми, по суті, в цих каруких бандитах ми намагаємося розподіл в ході експериментів уточнити. Ми навіть не стільки не вважаємо його, навіть якщо ми вважаємо його нормальним, ми все одно після кожного експерименту переобчислюємо і, по суті, починаємо досліджувати більше тих бандитів, які дають нам більший профіт. Але іноді вертаємося до попередніх, просто щоб перевірити, наскільки. Ну так, це просто, це якби, це дуже класно в режимі реального часу використовувати, ось, але у вас там іноді просто немає. Я розумію, що тут проблема якраз з каналами реклами, що в каруких бандитів ми можемо ізолювати, ми уявляємо все-таки окремі машини стаціонарні, які не змінюють свій розподіл, і ми з ними працюємо, якби час заморожений, ми сюди ходимо і працюємо з ними, там проводимо експерименти. А коли є канал реклами, на нього впливає час, на нього впливають зовнішні чинники, є певні якісь шаблони, зв'язані з сезонністю, там день-ніч, наприклад. Плюс якийсь флешмоб там жахне з боку і все полетить. Тобто тут дуже багато нюансів. Я думаю, що так, з карукими бандитами може тут і не така хороша ідея. Ні, ідея хороша. Можна, наприклад, каруких бандитів, наприклад, використати для конкретних пошукових запитів. Ось, тобто для конкретного пошукового запиту ви хочете обрати якусь найкращу модель. Я думаю, що якщо є можливість, скажімо, там місяць міряти, більш-менш цей трафік, то, мабуть, можна, щоб час був на калібровку. Якось так. Ну, ладно. Це залежить ще від об'єму трафіку. Ось. І ще, до речі, щодо каруких бандитів, дуже круте застосування до каруких бандитів. Це в Клікхаузі є така ворожа база даних, розроблена Яндексом, але дуже хороша. Ось там
вони використовують LZ4 алгоритм для стиснення. Ну, це такий дуже легкий алгоритм стиснення, але він працює дуже швидко і для багатьох даних дуже ефективно. Ось, і вони використовують, і там є кілька алгоритмів, і незрозуміло, який працює швидше, який повільніше для стиснення. Ось, тобто вони стискають однаково приблизно, але застосування, який алгоритм застосовувати, незрозуміло, немає переможця. Тобто ви написали, уявіть, що ви написали кілька алгоритмів сортування, ось, і от ви не знаєте, який кращий, і не можете сказати, який кращий. Ось, і вони застосували каруких бандитів для того, щоб в реальному часі, під час виконання аналітичного запиту, обирати алгоритм стиснення даних, точніше розпакування даних. Дуже класно. Цікаво. Ось. От наші дані, от які ми хочемо, на яких ми хочемо тренуватись, якщо це кліки, ось вони там будуть у нас виглядати в спрощеному вигляді от наступним чином. Тобто у нас немає тут ніяких ознак, у нас є просто ідентифікатор сесії. Це може бути от те, що ви ввели пошуковий запит, оце у вас сесія почалась. Ввели інший, сесія закінчилась. Ось ви можете також насправді використовувати інше поняття сесії, це як якийсь проміжок часу, в який у вас ввімкнутий браузер, чи просто одне увімкнення браузера, чи як ви зайшли на сайт, і сесія фіксована, але тоді вам треба ще інформацію про те, що оці от документи ми видали на цей пошуковий запит в цей час. Ось. Тут ще, звісно, не вистачає ідентифікатора моделі, як я описав, але це такий спрощений варіант. Тобто у нас є ID пошукового запиту, причому для кожного унікального, навіть для того самого пошукового запиту у нас будуть різні session ID, і у нас будуть зберігатися протирічливі дані, і ми їх потім будемо використовувати під час тренування. Тобто у нас може статися так, що оце те ж саме буде, тільки одиничка, наприклад, от в цьому списку відповідає кліку. Тобто, наприклад, ми показали 5 документів, ось, і на останній клікнули. Ось. І, до речі, ще один нюанс. Наприклад, якщо ви показуєте картинки, ось, і у вас клік на 5-му документі для якогось пошукового запиту, це може означати, що перші 4 картинки, наприклад, довго завантажувались. І користувач клікає на 5, тому що у вас дуже важкий контент, який він поки що не може побачити. Якщо програмісти вирішили, що вони хочуть завантажувати, наприклад, якусь там важку красиву картинку, ось, то може вигравати та, яка першою завантажується. Тому багато хто займається тим, що роблять багатошарове підвантаження. Підвантаження картинок спочатку вам не чітку завантажить, яка всюди більш-менш буде однаковою за розмірами, а потім чітку. Чи ще іноді заморочується, але дуже рідко. Це коли качають все, і потім показують одночасно, щоб такого, що я описав, не було. Ось, а іноді не заморочується, як вийде. Але це боляче. Ось, і таким чином, от ми бачимо позицію кліку, ось, і потім під час тренування у нас будуть створюватися пари: перший документ, п'ятий документ, другий документ, п'ятий документ, третій документ, п'ятий документ, четвертий, п'ятий документ. Тобто, у випадку SVM, який ми вже обговорювали, то ми використаємо оцей от список пар. Ось ми будемо в якості ознак використовувати ознаки, які стосуються, ми порахуємо ознаки, тобто візьмемо запит, перший документ, другий, третій, четвертий, п'ятий документ, порахуємо якісь ознаки, які нам прийшли в голову, які описують релевантність. Далі ми будемо розглядати от 4 пари. Секундочку, можна? Таке в мене питання виникло. Ага. От, да, до речі, якщо в когось є ще питання, то ви якби не лякайтесь, задавайте. У мене таке питання, а от ці, ну, я розумію, там, ну, YouTube, можливо,
У них є якийсь відділ контролю якості. Ну, по суті, якщо я, скажімо, в мене є там фірма, яка сайт, і він ранжує документи, то як я можу знати, наскільки якісно я ранжую? Тобто мені треба взяти різні алгоритми, попробувати, подивитися, який дає кращий результат. Тобто, якщо, якщо я отримую прийнятний результат, то як я можу зрозуміти, що я можу отримати кращий? Хто цим має займатися взагалі? Ну, тобто, ви це можете, у вас буде якийсь трафік, ось, і ви можете робити якісь різні алгоритми, перевіряти. Ось, і ви, у вас буде такий, наприклад, розподіл. От я говорив про NDCG, ну, але він трошки далі в розповіді. Але, наприклад, у вас, от ви можете CTR порахувати для різних документів, а потім подивитися на гістограму. І у вас буде так, що деякі запити у вас хороші, ви побачите якусь гістограму, а деякі погані. Ну, наприклад, експоненційний у вас буде розподіл вашого CTR. Ось. І тому що у вас буде дуже багато, наприклад, релевантних документів з високим CTR, і у вас буде довгий хвіст документів з малим CTR. Ось, і от ви можете взяти не хвіст, а якісь інші запити і дивитись на конкретні запити, вже які там проблеми. Ось, ідентифікувати ці проблеми по черзі. Тобто, наприклад, ви можете дивитись найпопулярніші запити з низьким CTR відсортувати. Ви дивитесь, і чогось люди не клікають. І ви хочете ідентифікувати проблему. Можливо, у вас є якесь поле, на яке ви не дивитесь. Ось, яке відповідає за релевантність. І ви, оцей автор один, наприклад, у вас є, наприклад, автор контенту, який, не знаю, у вас є в Ютубі заголовок, є опис. І всю корисну інформацію він пише в описі. А ви на цей опис не дивитесь. Ось, і таким чином у вас... От така штука відбувається. Ще от часто буває дуже незручно, от кажуть, що в Google важко потрапити в десятку і так далі, і так далі. Чому важко потрапити в десятку? Тому що у вас є ознаки, наприклад, які описують популярність вашого сайту. А коли Google про вас, наприклад, нічого не знає, ця релевантність нуль. Ось, і вам потрібно якось витратити гроші на рекламу, щоб Google про вас знав. І оця ознака, яка є дуже важливою, яка описує, наскільки ваш сайт хороший, стала більшою. Ось. І це те ж саме стосується і каналів YouTube. Тобто, якщо, наприклад, створюється будь-яка реклама, ось, то вам хочеться зробити так, щоб ви витратили гроші, але ви витратили гроші не на те, щоб вас наклікали, а на те, щоб у вас з'явився натуральний трафік. Тобто той трафік, коли приходять до вас за реальними пошуковими запитами. Ось. А оскільки ви не можете виграти конкуренцію без реклами, тому що у вас є дуже ознака, яка є дуже важливою, ось, яка впливає на ранжування. До речі, цього в презентації немає, але от всі знають про вектор Шеплі, ось. І оцей от підхід з вектором Шеплі застосовується для... Я думаю, не всі знають. Я знаю. Тобто, це уявіть, що зібрались музиканти і хочуть розділити гроші, які вони зібрали в переході. І вони не можуть вирішити, як розділити, а потім вирішили, давайте ми тут вдвох зіграємо. У нас є три музиканти, давайте ми по одному зіграємо, вдвох зіграємо попарно, ось втрьох зіграємо попарно, подивимося. Скільки хто грошей заробить, а потім агрегуємо ці дані, щоб вирішити, кому скільки грошей. Ну, вважається, що втрьох вони зароблять більше грошей, ось, і тому їм втрьох їм бути вигідно, і потім, в залежності від того, якби вони при їхніх... Хороший приклад. Я можу потім розказати, що таке вектор Шеплі, якщо зацікавляться. Ось, і ви можете застосовувати оцю от ідею для того, щоб поміряти вашу модель, вклад кожної ознаки в остаточну цифру ранжування.
Ось, і таким чином ви розумієте, і ви можете давати навіть поради своїм користувачам, сказати, що у вас от цього поля от немає, ось, і, а це поле вам було б добре заповнити. Ось. Тому що навіть контентні моделі, там, які дивляться на контент, якщо ви якусь складну, якісь трансформери навчаєте, то навіть вони якось неявно перенавчаються на те, щоб запам'ятовувати, що ви, грубо кажучи, в такому стилі пишете заголовки, що оцей от сайт пише, грубо кажучи, в унікальному стилі заголовки, і він є там релевантним. Ось, тому ми цьому сайту будемо давати більшу релевантність. Тобто у вас є такі незручні випадки, коли модель вам здається, що вона щось розуміє, а вона нічого не розуміє, вона перенавчена. Ось, вас це влаштовує, але інших людей це може, по-перше, не влаштовувати, а ще інші люди, які приблизно здогадуються, яка у вас модель, можуть при бажанні вами маніпулювати. Ну, це якщо дуже сильно комусь це захочеться зробити. Так. Будемо чекати чи йдемо вперед? Мабуть, почекаємо. Вибачте, ми вас почекали. Да, дитина захворіла, тепер вдома. У нас це дуже весело буде. Да, все, вибачайте. Нічого. Ось. Я розповів про те, що навіть хороші моделі, там трансформери, які ви там будете навчати для ранжування, наприклад, ви будете дивитись там на заголовки, ви будете дивитись на там додатковий вектор зробити з локацією людини, у вас дуже буде багато кліків, ви візьмете кластер на 40 відеокарт чи навіть на 100 і місяць будете тренувати на ваших даних і натренуєте ту модель, яка у вас буде таке відчуття, що розуміти все, і така модель може навіть в якомусь сенсі, ну не в якомусь сенсі, а вона може мати 95% якості моделі, яка враховує навіть всі інші фактори. От ви можете зробити от таку от просту модель з локацією і з текстами, і вона буде от якщо ви її без інших факторів використовувати, от сама ця модель ізольована, вона може вам давати 95% якості, ось, а оті от 5, вони будуть отримуватися в результаті купи дуже відносно простих ознак, але вони все-таки будуть для вас важливими, тому що у вас будуть конкретні пошукові запити, особливо з хвоста, які от без цих ознак не працюють. Я, до речі, зараз взявся читати Дюну, ну, тому що якби всі про неї говорять. Я зрозумів, що він передбачив машину навчання прямо в цій книжці. Дійсно, я здивувався. Тут ще є питання просто, хто що передбачив, можливо, його читали. А, ну, може, так. У нього там після повстання машин, значить, всі технології заборонені, і люди розвивають самі себе, ну, такий всесвіт, якби. І там у нього є такі люди, ментати, це типу люди, які як комп'ютери працюють. І вони можуть зарані, значить, побудувати модель в голові і передбачити майбутнє, там, плани вчислити. На цьому їхня слабкість. Якщо їм дати погані дані, то вони відповідно ламаються. Тобто вони починають якісь дивні плани видумувати. І у них, значить, ці обчислення нескінченні. Тобто вони, коли доходять до якихось нескінченної кількості планів або до поганих даних, вони зразу ламаються. Ну і так, таким чином ними можна маніпулювати. І от я подумав, що це один в один про машини навчання і моделі. А, до речі, в пошуковому гуглі, наприклад, були такі проблеми. Там є доповідь Джефрі Діна, кілька доповідей Джефрі Діна про їхній пошук. І, наприклад, на ранніх етапах у них пошук іноді ламався, коли хтось вводив якийсь складний пошуковий запит.
бо у них був алгоритм, наприклад, для генерування кандидатів, і от, наприклад, слово у вас в надто багатьох документах знаходиться, ви починаєте ці списки документів об'єднувати, а списки виходять дуже довгими. Так, да, зрозуміло. Ось, тобто у людей такі проблеми бували, ось, але вони писали, грубо кажучи, свій пошук. Тобто, якщо ви будете писати, навряд чи, ну, може і будуть, але вам дуже пощастить, якщо в компанії будуть пошукові ресурси на розробку пошукової системи, і цих ресурсів буде достатньо, щоб написати краще, ніж те, що є. Ну, тобто ви будете застосовувати, насправді кожен пошук унікальний. Тобто, якщо ви там пишете пошукову систему, то кожна пошукова система унікальна, але, грубо кажучи, база даних, яка використовується для отримання цих, наприклад, ознак в реальному часі чи кандидатів, вони досить погані. Тобто, насправді у вас особливих варіантів немає. Є Sphinx російський, є Люцен і є Solr, але під Люценом і Solr-ом, під Elasticsearch-ом та Solr-ом знаходиться один і той самий двигун, це Люцен, тобто там базові такі речі. А вже Solr і Elasticsearch просто по-різному його обгорнули. Ось, і він працює досить погано. Ось, в плані швидкодії і так далі. Ну, і там ще мова запитів, не SQL, як так би мовити. Ось, і там дуже боляче. Ну, і там затримки такі, які не мають бути. І якщо... ну, і багато хто великих компаній, там навіть той же Pinterest, здається, не дуже велика компанія, але в них є багато цікавого проранжування, і вони сказали, що вони написали свій пошуковий двигун. Ось. Ну, у них там особливість, їм вже треба шукати і по картинках теж. Ну, ми теж шукаємо по картинках, наприклад. Ось. І, в принципі, Elasticsearch це підтримує, тому що ви можете взяти, натренувати. От є така OpenAI Clip Model. Clip тут в даному випадку не Clip означає, а якийсь акронім. Ось вони використовували кліп-модель цю для ранжування їхньої результатів роботи генеративної моделі. Ось, і там досить хороші вектори є, які описують картинку, і там є модель, яка описує текст, тому що у них є була генеративна модель, яка з тексту генерувала картинку. Ось, і у вас є вектор для тексту, у вас є вектор для картинки. От в Elasticsearch в останній версії ви можете завантажити вектор і косинусна міра близькості до косинусна відстань буде вашою ознакою. Ось, і тобто це підтримується. А далі ви можете навіть побудувати індекс. Є така, наприклад, хороша бібліотека NMSLib. Вона зберігає в собі вектора великої розмірності, створює по них індекс, що у вас приходить інший вектор, про який ви не знаєте, і ви шукаєте найближчі вектори. Ось цей от інший вектор, він буде векторним представленням вашого пошукового запиту, а в індексі у вас будуть ті ж самі документи, і Elasticsearch, наприклад, навіть використовує цю бібліотеку, вона дуже хороша. І ви можете навіть шукати не по тексту, а по картинці, навіть кандидатів генерувати по картинці, а далі вже ваші інші ознаки будуть дораховуватись. Ось, і ви таким чином можете використовувати візуальну інформацію для пошуку по картинках. Тобто саме от, щоб аби якийсь зробити пошук по картинках, вам цього досить. Навіть цей, грубо кажучи, індекс, він хороший, він працює дуже, дуже стабільно і швидко. Ось, але там проблеми з тим, скоріше, як з якістю бази даних як такої.
Так, давай, що, давайте, якби... Скільки в нас часу є? Я пам'ятаю, що у нас там, що у вас там 26 чи 30 цих слайдів. А, так, швидше. Давайте швидше. Ні, у нас скільки є, насправді у нас тут дві пари, тому, ну, в принципі, ми вже годину говоримо. Давайте ще хвилин 30-40, бо що просто люди не будуть сприймати, я боюсь. Ага. Ну, я, здається, просто складний матеріал якийсь не розповідаю. Тут, в принципі, більш-менш лекція така розважальна. Ну, це цікаво, тому що реальні застосування це завжди дає певний фокус потім. Ну, так, просто я просто іноді деякі деталі такі розповідаю, і їх все-таки важко сприймати, згоден. Ось, тобто... Ну, добре, відступ закінчили. Ось тоді, ось ми тут вже сказали, що ми тут можемо натренувати СВМ, наприклад, на цих парах, тобто на таких даних. І тобто ми клікнули, а документи, які були після на позиції після кліку, нам вже не цікаві. Ми їх можемо ігнорувати, тому що у нас, по-перше, нема гарантії, що користувач їх побачив. Ми, звісно, можемо уявляти, що він їх побачив. Ось, але. Гарантії немає. Ось. Також у нас ми можемо зберігати інформацію про позицію. І Google, наприклад, в своїх мануалах каже, що о, а ви, ну, у них є просто-напросто якісь статті по машинному навчанню, де вони там мудрістю діляться. І кажуть, що можете використовувати позицію. От я не бачив, коли це корисне. Я намагався використовувати кілька різних моделей, в які застосування позиції щось могло дати. В чому суть? Як я розповів, що на різних позиціях різні ймовірності кліку у вас є початкові. Ось і то, ну, тобто різний апріорний розподіл. І тобто у вас виходить так, що в логах ваші, вони трошечки перекошені, і ви хочете оцю модель, цей перекос прибрати, тому ви під час навчання використовуєте інформацію про позицію, а під час інференсу просто фіксуєте позицію. Тобто просто ви кажете якесь число, один всюди. І така модель теоретично позиція – це… Місце в фінальному цьому розподілі. В фінальному ранжуванні. Тобто у вас є, наприклад, клік, ось, клік 5, і ви от в цю вашу модель ось робите це, ви знаєте цю інформацію, що клік був на 5-й позиції, це якщо ви маєте справу з даними з логів. І у вас є ознака, і ви це зберігаєте в якості ознака, коли тренуєте модель. Ясно, зрозуміло, так. Ось, але от там, оскільки у вас попарно, то у вас може вийти так, що у вас вибірка влаштована так, що в результаті модель буде дивитись тільки на позицію. Наприклад, якщо у вас є оці от пари, як я описав, ви будете їх генерувати, то у вас вийде так, що найбільшій позиції більший клік, а інші ознаки будуть мати вагу 0, і ваша там складна модель, якийсь там, наприклад, ну, не дуже складна, ну, градієнтний бустинг, який ви будете навчати, він буде дивитись тільки на позицію. Ось тому треба бути дуже, дуже, дуже уважним. Я не бачив, щоб це допомагало. Я навіть трошечки по-різному регулював вибірку спеціально для цієї лекції, хотів подивитись на це. Ось, але це не допомагає. Ось. Коли у вас буде, наприклад, вибірка, яку розмітували експерти, то у вас, наприклад, ви вирішите, що у вас буде якихось 5 величин, які описують релевантність. Для експертів вони будуть 1, 2, 3, 4, 5 виглядати. Можливо, в них буде якийсь текстовий опис. Ось. А вас вони будуть виглядати числами, а потім ці числа ви ще потім можете якось нелінійно змінити, якщо захочете, а можете просто пронормувати в відрізок 0,1, тому що моделі цього іноді вимагають готові, які ви будете використовувати. Ось, ну, моделі в даному випадку я маю на увазі алгоритми навчання.
Ось таким і таким чином у вас вже тут буде не от в цьому випадку у вас вже буде не 4 пари, тому що мало сенс функції втрат вимірювати тільки вказувати тільки ті пари, про які ви знаєте, що релевантність одного документа більша за релевантність іншого документа. Ось, а от в цьому випадку, наприклад, оце от що видає ваш отут вони в тому порядку, що видає ваша пошукова система, а тут люди оцінили як вони оцінили. Ось у вас буде n помножити на n мінус 1 пополам цих пар. І таким чином у вас чим більше пар, ну просто всі пари без повторень, тому що якщо ви поміняєте місцями, нічого не поміняється для функції втрат. От, тобто і у вас насправді чим більше документів під один пошуковий запит, тим більше у вас тренувальна вибірка. Тобто ви так, грубо кажучи, ви заплатили за те, що люди розмітили 5 документів, а отримали 10. І це досить зручно, тому що якщо ви можете насправді, що ви можете зробити? Ви можете яка альтернатива? Ви могли б прийти і сказати, що показують, от всі, мабуть, чули про FaceMesh, там, де він зробив, Цукерберг зробив сайт, на якому обирали дівчат з Гарварду, і голосували ліва, права, яка більше подобається. Ось. І таким чином ви можете натренувати вибірку для СВМ, тому що от те, що я розповідав до цього, то з кліків ви можете дивитися на пари документів, і ці пари документів будуть, один з них буде більш релевантним. Але таким чином вибірка у вас є більш дорогою, і у вас немає інформації про те, наскільки релевантним був об'єкт, і у вас може статися те, що я розповідав до цього, що ви не будете догори ставити ті документи, які є релевантними, а вони будуть трошки нижче. Але у вас функція буде заточена на те, що вона здебільшого каже правильний порядок, тобто кількість інверсій буде малою, але найбільш релевантними документами будуть не ті документи, яких ви бажаєте там бачити. Ось. Я просто згадую, що колись, ну це правда було більше 10 років назад, коли я шукав собі там матеріали, ну статті, скажімо, і так далі, то була така особливість, коли я шукав в Гуглі там по ключових словах, то, як правило, перші 5 документів, як правило, були якісь дуже трешові, я їх просто викидував. Я починав зразу з другої сторінки. Ну, може, це тоді вони ще не налаштували ці алгоритми. Ну, мене часто бувало, що більш релевантні – це ті, які там з п'ятої позиції і далі. Точно, що Google на якомусь етапі використовував той от підхід за СВМом, про який я розповідав. І Яндекс теж використовував от саме ту модель, про яку я розповідав. Яндекс теж застосовував, і Google застосовував, і багато хто навіть зараз в менших компаніях застосовує цю простеньку модельку. І так, в неї є теоретично така от можливість, така вада. Ось, що там ще хотів сказати стосовно цього. Ну, коли Google був на ранніх своїх етапах, був двигун Altavista, і він був кращим, але у Google був кращий маркетинг. Ось, і вони там всім розповіли про свій PageRank. Ось, і там деяких людей з Altavista вони переманили в Google, і там поважні люди, які писали код для Altavista, вони там відповідали за те, як зберігаються дані, там, щоб вони компактно зберігалися за допомогою там різних дельта-кодувань і так далі, і так далі. Вони писали от саму програму, яка обчислює різні ознаки.
Ось вони сказали, що ці люди з Гуглу взагалі нічого не вміють писати. І дуже погані відгуки були про цих богів на даному етапі від людей, які щось знали на той момент про пошук. Тобто, ну, таке життя, да. Таке життя, і не завжди кращий продукт він виграє. Але, здається, Google зараз найкращий. Ось, от ми говорили про різні способи заміру якості. Ось, а зараз, уже як ми побачили вибірки, то ми можемо от побачити, як можна вимірювати якість. Ось перший варіант, це дивимось, переходимо на всі пари, і ми хочемо, от ми видали в якомусь порядку документи. Ось, і це відповідає позицію. А rel i – це релевантність на якій позиції. І ми хочемо реальна релевантність, та яку розмітили користувачі, чи це може бути CTR, це вже залежить від того, які у вас є дані, якими ви хочете скористатись для обчислення цієї метрики. Ось, і таким чином ви порахуєте просто-напросто кількість. Ну, насправді там ще пронормувати треба. Я тут не пронормував за кількістю пар. Ось, і ви просто дивитесь на кількість пар, в якій ви правильно вгадали переможця. Ось, і це по факту насправді accuracy вашого SVM. Тобто я вже розповів, що ви можете використати SVM для тренування, щоб, грубо кажучи, натренувати лінійну регресію, ось яку ви потім будете використовувати при ранжуванні. Ось, ну, просто ваги лінійної регресії рахуються за допомогою SVM. Ну, це по факту, як працює той алгоритм, найпростіший алгоритм. Третє рівняння має бути IDCG, бо друге і третє однакові назви змінити. А, це просто друге і третє рівняння, це просто різні способи рахувати DCG, тобто деякі вважають, що от вам краще от вашу релевантність, яка у вас є, от її трошечки підкрутити, щоб ваші помилки по-різному впливали на функцію втрат. Застосовується і така. А от IDCG – це от ідеальне ранжування. Звісно, ви його не знаєте, але ви можете порахувати на вашій вибірці. Тобто у вас є якийсь список. От DCG, коли ми рахуємо, у нас є наш список, от в якому порядку нам наша система дала. І RELI – це релевантність, реальна релевантність на їй позиції. Тобто на минулому документі. Тобто у нас є тут, ну, у нас немає рядку з індексами, але так вийшло, що ID-шники документів відповідають індексам. Ось, тобто у нас буде трійка, ось далі двійка розділена на логарифм 1 плюс 2 і так далі. Оце буде сума. І так ми можемо ці от метрики рахувати по всім позиціям. Ой, по всім запитам, і у нас буде такий розподіл із DCG, але оскільки ми хочемо його пронормувати, щоб у нас була величина від 0 до 1, то ми рахуємо NDCG, це там, де ми взяли просто-напросто IDCG, це наше ранжування от в тому порядку, який нам видали експерти якісь, і ми просто-напросто порахували DCG для ранжування, яке видали експерти. І таким чином у нас просто виходить нормування. Ось, і можна там порівнювати. Ось, і тому хороше значення NDCG буде залежати від вашої вибірки. На жаль. А от коли AlphaZero зробили цю програму для GriveGo, то вони спочатку вчились на цих партіях людей, а потім зрозуміли, що вона через це дуже слабо грає, що вони вчились на партіях людей. Вони викинули цей етап повністю. Це, до речі, до
до reinforcement learning. І вони вчились тільки на вона грала сама з собою. Тобто, чи є тут такий момент, що може краще вчитися, ну, навіть не знаю, що тут може бути реальними даними, чи все-таки люди нам тут потрібні для того, щоб проранжувати? Ну, нам потрібні і люди, і наші користувачі. Ось, але коли ми кличемо людей, які будуть от спеціально це робити за гроші, то нам треба буде обрати підмножину пошукових запитів, і нам хотілося б так, щоб ми їх обрали таким чином, щоб у нас розподіл зберігався. Наприклад, отут є такий нюанс. Ось ще ті, хто роблять великі пошукові пошуки типу Google, вони кажуть, що якщо так тренуватись, то в них порно починає показувати на перших місцях. Тому треба слідкувати за контентом. Тобто, якщо у вас хороший контент, ось, то у вас буде все в порядку. А поганий контент, то ходять такі байки, що якщо ви тренуєте щось на CTR-ах, правда, я тут в жодному випадку не розповідав, що треба тренувати на CTR-ах, бо модель натренована на CTR-ах, якщо ви візьмете релевантність, ось, і порахуєте CTR для цього запиту, для цього документу в контексті цього запиту використаєте, то це вийде погана модель. Тобто краще використовувати кліки напряму в цій моделі. Тобто, але вони казали про CTR, от я точно не впевнений. Але, ну, тобто, кажучи, все залежить від вашого контенту і від того, як поводять себе користувачі, чи справді та релевантність, яку дають користувачі, вона справжня, чи це просто люди клікають на контент, який їм подобається. Але проблема ще в тому, що коли ви будете пояснювати менеджменту, що ви хочете тренуватися не на кліках, а на людях, які використовують вашу інструкцію для того, щоб розмітити релевантність, вони вам скажуть, що ой, а тут менше клікають, я хочу, щоб більше клікали на сайт. Ти кажеш, ну релевантність гірше, але ж люди більше клікають, бо на чому ви навчалися, в тому модель буде кращою. Ось, і таким... Я чув таку історію про рекламне агентство, яке робило цю, ну, платну рекламу для одної фірми, і директор цієї фірми кожну годину заходив, шукав по пошуковому запиту свою фірму і заходив по їхній рекламі, щоб пересвідчитися, що вона дійсно веде на сайт. І через деякий час, оскільки він нічого не купував, через деякий час Google перестав йому показувати його рекламу. Uh-huh. І тоді він дзвонив і казав, моя реклама не показується, що ж ви погано працюєте. Цікаво. Вони ще могли забанити теоретично, якщо б це був якийсь сайтик. От уявіть собі, що у вас є якийсь сайт, ви створили і запросили Google AdSense, у них є такий продукт рекламу. Ось, і якщо ви клікаєте, він міг би розцінити це як наклікування на цей сайт, що хтось наклікує рекламу, щоб тому, хто розміщує рекламу, більше грошей капало. Там може там багато не наклікає, але то, що він принципово не розумів, як працює реклама, що він, ну, навіть якщо він просто переходить по своїй рекламі, він фактично забирає свої гроші, ну, з кишені. Ну так. І там почистить куки, там зайти з якоюсь нульовою сесією, ну, в анонімному режимі. Він теж цього не розумів, що воно ж накопичує. Боляче. А тут більш такий продвинутий варіант, тому що от вам здається, що ви шукаєте, ви можете просто-напросто тренуватись, наприклад, на кліках, а вимірювати якість на тій вибірці, яку розмітили ваші користувачі. Ось, чи ви можете, наприклад, тренуватись на користувачах, а оцінювати кліки. Тобто ви покращуєте модель, наприклад, у вас валідаційна вибірка, вона із, ну, тобто валідаційна вибірка – це та вибірка, яка вирішує, коли вам зупинитися, коли вам перестати тренуватися тобто або створювати нові дерева, або проганяти ітерації методів оптимізації. Ось, тобто,
І таким чином ви можете далі тестуватися вже, наприклад, на кліках, тобто сказати, що от ви покращили модель на користувацьких знаннях, не на користувацьких знаннях, а на знаннях отих от експертів, а далі ви вже кліками міряєте якість. Але тут є теж проблема, пов'язана з тим, що у вас будуть деякі ознаки з кліками, наприклад, інформація, у них буде зашифрована якось закодована інформація про кліки. І у вас буде так, що якщо інформація про кліки ваш буде впливати на результуюче ранжування більше, то у вас буде краща якість, але це не означає, що ця модель буде кращою. Тому ось такі от речі, тобто я вже розповів про ті варіанти, які вам можуть прийти в голову, і в чому може бути небезпека при оцінюванні ваших моделей. Ось, ми вже багато поговорили про NDCG, ще є такий спосіб оцінювання якості, як MRR, це просто зворотня позиція кліку. Ось, тобто, ну, це один із варіантів. Тобто, наприклад, ви можете порахувати середню позицію, ну, наприклад, на кліках, якщо ви рахуєте, то ви можете порахувати середню позицію, на якій клікають. Ну, тобто, наприклад, от клікнуло у вас на першій позиції. Ось у вас всюди клікають на першій позиції, у вас MRR 1. Клікають всюди на другій позиції, у вас MRR 2. Ось. А таким чином, ну, ви можете прорахувати MRR, і часто ви можете покращити CTR, але не MRR. І тому ви можете, якщо ви покращили одну метрику, а не іншу, то ви потім можете шукати проблему, що ви зробили не так. Тому що може статися якраз так, що користувачі будуть далі клікати. Як Олексій Петрович розповів, що була ситуація, коли перші 5 результатів були паршивими. Ось так от виглядає код приблизно для тренування. От я використовую CatBus часто. Ну, для... До речі, це може бути просто фічою цього напрямку, я так подумав. Тому що якщо я, скажімо, шукаю якесь дослідження по ключовим словам, то самим релевантним, на думку там Scholar Google, буде те, що найбільш цитується. Правильно? А найбільш цитується, як правило, огляди. А огляди якраз мені там і не треба. Мені треба якусь спеціальну статтю, припустимо. Ага. Те, що огляди вспливають, це зв'язано з тим, що їх найбільше цитують. Ну, як такі. Це була ознака і вага цієї ознаки, цитованість, наприклад, індекс цитованості, це хороша ознака. Ось, і ну, то, що для чого ви хочете показати статтю, щоб її процитували? Ну, тобто там цитованість і плюс відповідність ключовим словам. Тому, ну, так. Тому шукають якийсь компроміс, але виходить, що там огляди впливають в будь-якому разі на перше місце, як не крути. От найпростіший варіант, от є така функція BM25, ось, я тут її не описував, ось, а це найпростіший, плюс стемінг. Дуже важливо, тому що він сильно покращує якість роботи. Стемінг – це коли ви видаляєте суфікси, грубо кажучи, і закінчення, і слів, нормалізуєте слова. Ось, і найпростіша модель – це буде оця от функція. Ось, і вам нічого не треба тренувати, це з чого ви можете почати. Ось, ви можете, якщо у вас кілька полів, ви можете зважену суму так підібрати, щоб на око результати виглядали нормально. Тобто ви руками не тренуєте лінійну регресію, грубо кажучи. Ось, а потім вже можете використовувати. І коли ви далі приплітаєте, наприклад, цитованість, ось, то вам вже краще застосувати модельку, яка краще за вас підбере ці ваги. От у вас буде там сума з двома компонентами, наприклад, і вам треба буде
підібрати близькість. Але коли у вас є, наприклад, статті наукові, то ви її в заголовку хочете шукати, ви хочете її в абстракті шукати, в рефераті шукати, ви хочете її в вступі, в висновках, в різних секціях документу шукати. Таким чином у вас буде кілька ознак, які порахували, наприклад, BM25. Ось, в принципі, є нормальна стаття в Вікіпедії, де описано, і що це таке, як його рахувати. І плюс у вас ще цитованість. Ось. І у вас буде таким чином моделька, яка враховує всі ці фактори, але якщо ви тренуєтесь там на кліках, то, скоріш за все, всі цитати вони будуть на оглядовій статті, а оглядові статті люди більше клікають, і таким чином ви підсилюєте цей ефект, показуючи їх згори. Ось, і таким чином виходить те, що хороші статті, вони нижче за оглядові. Ось таке відбувається. А тут просто-напросто, от як це в коді виглядає. Тобто, тут я взяв той от приклад, який я малював в табличці в KitBoost Pool Train. Тобто, у нас є одна ознака, ось у нас є 4 документи, ось, і є лейбли, це наші кліки, відсутність кліків, наприклад. Ось, і ідентифікатор групи, вони мають бути відсортованими, ці ідентифікатори групи. І тут в даному випадку, що відбувається, просто-напросто я кажу, що в мене релевантність закодована в числі. Ось, і модель має вивчити, що більшому числу відповідає більша релевантність. Ось, ну, такий простенький приклад, і як це все в коді виглядає, і ви можете там використовувати різні функції втрат. Це один із хороших варіантів, який я використовую часто. Ось, і можна використовувати там спеціальні метрики. Ну, як просто які ви хочете порахувати, за вас вже їх реалізували, вам не треба писати код для реалізації, але якщо ви будете реалізовувати просто для себе ці метрики, то вам треба подивитись, щоб код на однакових даних видавав однакові результати, бо у вас є нюанси, що робити, коли релевантність однакова. Ви можете їх не враховувати, наприклад, при прорахуванні попарної точності, коли істинна релевантність у вас однакова. Звісно, що з CTR-ом, скоріш цього, за все, цього не буде. Ну, насправді буде, коли у вас нульові документи з нульовим CTR-ом будуть. Ось, а з користувацькою розмінкою це буде траплятися дуже-дуже часто. Ось, і у вас ще є кілька варіантів застосування протоколу тренування. Тобто, як розбивати ваш датасет на тренувальну вибірку, валідаційну та тестову. Тобто, ви можете зробити так, аби не перетинались ваші пошукові запити. Ну, наприклад, це от єдиний вибір, який у вас є, коли у вас користувацькі дані ви використовуєте. Ну, не користувацькі дані, а експертні дані. Ось, у вас є варіант, інший варіант, але він, його можна застосовувати лише для кліків. Тобто, у вас є дані за цей місяць, за минулий місяць, ви натренували модель за минулий місяць, тестуєте її на даних за минулий місяць, наприклад, на кліках за минулий місяць, і ви тестуєте модель на кліках за новий місяць. Ось, і таким чином це по факту як відбувається ваш там АБ-тест, якщо ви працюєте над кліками. Тобто у вас є модель, ви її натренували на даних за минулий місяць, у вас тут новий місяць, і ви таким чином імітуєте АБ-тест без самого АБ-тесту. Якщо у вас є покращення на тестовій вибірці, тому що валідаційна вибірка, вона буде влаштована так, що ви просто обираєте, грубо кажучи, перенавчаєтесь, ви обираєте, коли вам зупинитись в вашій оптимізації, щоб модель не запам'ятала просто тренувальну вибірку.
Ось. І тому тестуватися краще на справжній тестовій вибірці. І якщо у вас не використовувалася модель, наприклад, з людськими факторами, з експертними факторами, таким чином у вас її ви можете використовувати в якості тестової вибірки, тоді у вас буде більше даних для того, аби тренуватися на кліках. Ось, але от зараз трошки порівняємо вибірку на кліках і експертну вибірку. Тобто проблема в тому, що кліки в тому, що їх можуть наклікувати. Тобто у вас люди просто-напросто приходять і клікають, тому вам потрібні алгоритми, які будуть дивитися, наприклад, щоб вивести свій товар в топ, вони будуть шукати свій сайт, свій магазин, і шукати його до сотої сторінки, на нього тицькати, напишуть програму, яка це буде робити з різних комп'ютерів, і вам треба буде з цим боротися. А от явна вибірка експертна, вона не вразлива до цього. Ну, вразлива, але там є нюанси в тому, що ну, далі про них поговоримо, але вам треба задавати контрольні запитання вашим людям, вашим експертам, аби впевнитись в тому, що ці експерти правильно роблять свою роботу, а не вводять якусь дурницю. Бо якщо подивитись, то досвід показує, що вони дуже швидко заповнюють. От я порівняв, якщо б я заповнив, от вони набагато швидше це роблять. І роблять часто з помилками, і вам треба, щоб на кожен запит у вас явно не один експерт застосовувався, ну, використовували явно не один експерт. І далі ви можете голосувати, є там всілякі статистичні методи, які ви можете використовувати, а можете просто-напросто сказати, хай модель розбереться сама. Я зараз таки згадав кумедну дуже історію теж з світу реклами української. Є такий ринок, ну, товари для дорослих досить такий цікавий. І в нього така особливість, що там принципово маленький трафік, ну, він не може бути великий. Вони там продають в місяць, ну, десяток, може два десятка товарів. І невеличкі магазини. І одного разу, значить, їх замовив власник іншого магазину, ну, вирішив на них їх атакувати, так, як він це розуміє. Тобто він їм дзвонив з різних телефонів і замовляв штучні дорогі речі, а потім, типу, не з'являвся, або просто не цей. І вони попросили виключити рекламу, тому що його дзвінків було достатньо, щоб збити їм всі налаштування на ці кліки. Можна було просто ще додоснути, але... Ну, тобто він придумав таку, ну це фактично в якомусь сенсі теж дос-атака. Тобто він з різних телефонів він дзвонив і замовляв через сайт, ну, цю форму. Ага, фізична DDoS-атака. Так, да, і що там в коментарі він писав якийсь такий треш, там, я там випадково читав, бо мене, ну, скажімо, дружина працювала в них маркетологом деякий час. Я просто бачив цей треш, який він там писав, це треба мати фантазію. Ну, реально, чи людина просто хвора. Ну, цікаво, що цього, тобто, зусиль одної людини було достатньо, щоб ну, обвалить їм ну, замовлення через сайт і рекламу, яка вела на цей сайт, по суті. А вони її... А при вони чому сказали, тут, що, речі? Ну, вони кажуть, ми не можемо нічого з ним зробити, він з різних телефонів робить замовлення, а потім вони починають їх опрацьовувати, а там якесь, ну, просто треш, це не замовлення, а просто... І цих замовлень було достатньо багато, щоб... ну, перекосити їм статистику з різних каналів. Тобто вони не знали, з яких каналів закупати і скільки. Виключайте все на місяць, поки ми з ним не розберемося. А в міліцію зверталися? Та ні, ну, там, за що? За те, що він замовив рожевий вібратор там і написав щось. Та ні, ну, це ж, ну, могла б бути якась інша стаття, але тут... Ну, тут дуже складно довести, тобто... Тут як кіберполіція, аж можна ж сказати, що це були у його телефони. Кіберполіція не робить приблизно нічого, тобто... Ну, так. Іноді вони по прямій наводці когось там забирають. Да. Добре, все, вибачайте, трошки болі.
Ну, це варіанти, все варіанти з DDoS. Ну, по факту це DDoS був. Ось, тобто у нас є протирічливі, будуть у нас експертні оцінки, і тому у нас є насправді репутація експертів. Якщо ви використовуєте якусь платформу, ви знаєте, хто краще працює, хто гірше, тому що у вас є тестові запитання, і він відповідає на тестові запитання не тільки у вас, а й у інших користувачів. Якщо він правильно відповідає на тестові запитання у інших користувачів, а він не знає, коли йому задають тестове питання, а коли реальне. Ось, і таким чином, якщо він відповідає погано на ваші тестові запитання, то йому вашу вибірку не показують, він працює, псує життя комусь іншому. Ось, але вони люди хитрі, іноді пишуть ботів, де запам'ятовують відповіді на тестові запитання, викладують ці тестові запитання і так далі. І вам з цим теж доведеться воювати. Ось. І інструкція Гугла є для цих, наприклад, асесорів їх називають. І ці люди, по ідеї, мали б прочитати інструкцію приблизно на 100 сторінок, перш ніж цим займатись. Як правило, маленькі, більш-менш маленькі, відносно маленькі компанії пишуть інструкцію на 1,5 сторінки. Ось, але ті компанії, які от основний бізнес, у яких це пошук, ось у них там ця інструкція зростає і зростає. Ось, і вони використовують 5 мір релевантності, ну, тобто 1, 2, 3, 4, 5. Менші часто використовують 3 міри релевантності, щоб отримати менше протирічливих оцінок. Тому що якщо у вас 5 варіантів є, то у вас буде 4-5. Ну, вам це може не сподобатись, але іноді алгоритм може розібрати, ну, той же градієнтний бустінг може розібратися, тому що, наприклад, коли у вас є кліки, ну, точно користувачі клікають на різних документах. Ось, і ви так само можете цим фактом скористатися, і ви отримуєте хорошу модель. Ви цим можете скористатись і в ваших експертних оцінках, але ви ще додатково можете, звісно, видалити тих експертів, які от точно помилилися. Чи ви можете руками передивитися, наприклад, на більш невпевнені оцінки, ось, і сказати, що модель помилилася, ну, що експерти помилилися. Ось, і потім, бо часто навіть люди з хорошою репутацією, вони у вас розмітили якусь маячню. Ось, і ще щодо того, щоб у вас був правильний, вам ще треба піклуватися про те, щоб у вас розподіл запитів був такий самий, як і в вашому реальному пошуковому трафіку. Тобто вам треба робити NumPy Random Choice з вагами відповідності до ваги, до кількості запитів трафіку. Тобто якщо у вас там половина запитів – це hello, то вам треба... Ну, навіть не половина запитів hello, просто ви можете взяти список запитів і оцей от список запитів обирати у відповідності до кількості цієї кількості пошукових запитів. Половина hello, половина всіх інших, то у вас ймовірність вибрати hello 1/2 і вибрати всі інші запити там теж в сумі 1/2. Тобто у вас має зробити так, щоб у вас, наприклад, із голови були запити, із хвосту були запити, а от співвідношення, скільки брати, скільки з голови, скільки з хвосту, залежить від форми розподілу вашого об'єму трафіку. Це була чарівна історія буквально місяць чи більше трошки тому в Америці, і, мабуть, більше. Там же ж, коли проводяться всякі дослідження соціальні, то вони дуже акуратно, ну, скрупульозно вибирають аудиторію, там треба контрольну групу, таку групу, ну, там, де йдуть якісь соціальних наук дослідження, анкети. Але останнім часом вони дуже зрозуміли, що дуже круто це робити через інтернет, тому що набагато дешевше і швидше. Тобто вони роблять
вирішують онлайн-анкету і просять людей заповнити її. І якщо люди погоджуються до цього світу, вони отримують вибірку, і це набагато простіше і дешевше, і всі це роблять. І от це якийсь інститут робив великий в Америці. І от випадково на цю анкету натрапила якась молода інстаграм-діва з 3 мільйонами підписників. І вона, значить, в своєму інстаграмі написала, що я пройшла анкету, дуже цікаво, мене попросили, значить, будь ласка, проходьте. І всі ці, майже всі дослідження накрились просто, тому що у них виявилося, що половина заповнюється молодими дівчатами до 20 років. А для їхньої вибірки це просто смерть. Тобто їм треба, щоб була вибірка по всіх вікових категоріях, по всіх професіях. А тут половина всіх анкет заповнена молодими дівчатами без роботи до 20 років. І вони не могли зрозуміти, що це таке, поки вони не дізналися, що є, що така дівчина їх прорекламувала. До речі, я такий британський блогер, його звати Том, я точно не пам'ятаю прізвище. Він знімає всякі нормальні відео про технології, про різні місця. Ось, і він замовляв такі анкетні дослідження в фірмі і сам робив опитування. І хотів дізнатися, наскільки відрізняється його аудиторія від генеральної сукупності. Ось, і теж ділився результатами. Там він спеціально підібрав питання і порівнював результати в одному з відео. Дуже цікаво. Ось, коли ви починаєте новий продукт, що у вас немає кліків, навіть якщо ви існуюча компанія, ви Google, і ви вчора у вас не було пошуку по картинках, сьогодні ви хочете, щоб у вас був пошук по картинках, то вам треба якось набрати базу даних кліків, а у вас ще немає продукту, і ви починаєте викручуватись, будуєте там або базову модель якусь, яку руками калібруєте, а потім вже використовувати щось хитре для того, щоб натренувати. Або ви наймаєте експертів, тому що у вас вибору немає, бо ви хочете щось краще, ніж те, що ви можете руками відкалібрувати. Ось, але експерти, вони бувають дорогими. Ще вам треба експертів, які знають вашу мову, тому що ви хочете визначати мову пошукових запитів, і ви можете бути міжнародною компанією, і тому вам добре вибрати там англомовну країну для того, аби отримати якісь дані. І так само ви не будете українські пошукові запити показувати австралійцям. Ось. Таким чином у вас виходить тренувальна. Скільки в нас ще часу є? Ну, чи вже? Я думаю, хвилин. Ну, 10-15. Ага. Ще. Ну, тут вже швиденько. Ось, ми проговорили, що якісь у нас є містичні ознаки. У нас може бути ці містичні ознаки обраховуватись як функція від документу, просто щось знаємо про документ. Наприклад, скільки разів його показали, скільки разів на ньому клікнули. От, є ще функція від ідентифікатора сесії, насправді від ідентифікатора сесії, так. Наприклад, воно знає про ідентифікатор користувача, де ви знаходитеся, які ви задавали до цього пошукові запити, на яких запитах клікали. Тобто ви можете порахувати, там, яка там, наприклад, категорія. От, типовий приклад, якщо у вас є якийсь ресурс, спортивний ресурс, який просто показує результати матчів, і ви вводите Динамо, ось, то у вас буде там Динамо Київ, а Динамо Київ, наприклад, буде в кількох варіантах в різних клубах. Тобто не обов'язково це футбольне Динамо Київ. Ось, і вам треба знати, що користувач надає перевагу футболу. І таким чином у вас буде ознака, наприклад, у вас будуть там, наприклад, 5 видів спорту і кількість трафіку відповідно до цього виду спорту у даного користувача. Ну,
Це найпростіший варіант. Ось, ви, звісно, ще можете додавати додаткові ознаки для запиту. Наприклад, якщо у вас якась хитра модель, яка може дивитись не просто на різницю ознак, тому що, наприклад, якщо ви будете використовувати SVM, то третя група ознак, вона не має жодного сенсу, бо для запиту у вас всі ознаки однакові, але ви можете руками розділити на основі цих ознак із третьої групи, для того, щоб побудувати трошки різну модель для різних запитів. Четверта група, вона відповідає за те, просто яке відношення у вас між документом та запитом. Це найбільш інформативні ознаки, тому що ви не можете перекусити ваш алгоритм так, щоб він показував популярні документи. Ці ознаки, як правило, дивляться на контент. Тобто BM25 – типовий приклад. Також ви можете використовувати інші речі. Ну, також ви можете запит і ідентифікатор сесії теж придумати там додаткові ознаки. Ну, і просто-напросто сесія і документ. Тобто у вас є насправді от три характеристики користувача, тобто, ну, пошукового запиту. Це от ідентифікатор сесії, в якому зберігається інформація про користувача. У вас є ознаки, які сам запит і документи. І таким чином ви можете просто-напросто обраховувати різні ознаки на різні пари або просто на ізольовані об'єкти. От якщо хочеться пошукати, наприклад, якими можуть бути ознаки, то можна скористатися, вбити в Гуглі щось Microsoft Learning to Rank Dataset, і в них там будуть вже просто голий датасет з ознаками, з яким ви можете порівняти різні алгоритми, і яка різниця у якості. І там є ще опис ознак. Тобто є назва ознаки і як вона рахується. Ну, в більшості випадків це зрозумілий опис, але іноді там є таке, що це модель, це наша нейронна мережа така-то. А більше нічого ви про неї не дізнаєтесь. Ось, але інші ознаки ви можете звідти вкрасти, якщо вам хочеться. Ось, тобто, які у нас можуть бути ознаки? Тобто, як я вже розповідав, BM25, BM25 плюс стемінг. Ви можете робити, наприклад, якщо у вас є масив якийсь, то, звісно, ви можете робити різні агрегації. Тобто, ви можете брати максимум, ви можете брати мінімум. Ну, максимум, здається, найбільш доцільним. Ви можете рахувати середнє, ви можете просто скинути все в одну кучу, як один мішок слів, і порахувати ознаки. Але справа в тому, що якщо у вас є якийсь масив тег, наприклад, в Ютубі, ось, то не всі теги однаково релевантні, і вам треба зберігати інформацію про те, що наскільки цей тег є релевантним до вашого документу. Вам потрібна якась модель чи якийсь лічильник, який порахує, от наскільки оцей от текст справді описує документ. Ось. Ну, тут ви можете різні підходи для цього застосовувати. Ви можете також порахувати, просто взяти всі пошукові запити, в яких з'являвся документ, і порахувати CTR цього документу за різні періоди часу. Тобто ви можете цей CTR порахувати там ковзним середнім, або просто кілька середніх за різні проміжки часу взяти, або ще щось понапридумувати. Для того, щоб там за різні дні, тиждень тому, день тому і так далі. Ось також, ну, просто будь-які лічильники ви можете агрегувати. Ви можете просто взяти ваші логи, наприклад, кліки, і документ ідентифікувати не як контент, а просто як документ. Якщо у вас є багато логів, то ви можете натренувати на цьому Word2Vec. Ось, і у вас буде просто-напросто модель, яка знає, які документи
до якого запиту релевантні. Вона нічого не знає про текст запиту, але вона так вивчує цей умовний розподіл, що у вас виходить дуже хороша інформація, і ви її потім можете використовувати, наприклад, для того, щоб дізнатися, що хтось трошечки збрехав про їхні теги. Наприклад, якщо ви потім будете додавати теги, ось, то ви можете потім цим скористатися. Ну, PageRank, щоб це не було. Ось, також ви можете, ну, як я вже розповідав, репутацію рахувати. Наприклад, наскільки сильно цей автор бреше стосовно контенту. От, ви також можете розпізнавання робити образів, тобто якщо у вас є якийсь текст на футболках, бренди якісь, то ви можете ці бренди ідентифікувати на людях, чи текст на футболках, я вже казав, і використовувати моделі із пункту 1. Ось, ви можете, якщо... Ой, описки, вибачте. Ви можете також розпізнавання мови використати і потім робити текстову схожість. Ви також можете просто використати ту ж саму ідею, що і OpenAI Clip Model. Ви можете використати, наприклад, тільки замість картинок у вас буде Wave2Vec, є така хороша модель від Фейсбуку, яка розпізнає мову, а ви можете її відразу натренувати, щоб вона рахувала схожість між текстом і картинкою, і мовою, і звуком, але вам не треба самого тексту, ви можете отак підійти до цього, навіщо вам текст. А можете і підходити з текстом. Ось. Тобто, ну, в цілому от підходи виглядають приблизно отак. От ви можете використовувати будь-які сіамські нейронні мережі. Ось для того, щоб вивчити векторне представлення, а потім порахувати косинусну схожість. Ось. Тобто вам треба, щоб у вас в результаті на кліках щось натренувалось, вам треба зберігати, як я вже до цього казав, запити і відповіді, і дії. А потім ви можете під час джойну, наприклад, цих таблиць, ну, тобто вам треба об'єднувати ці таблиці, щоб отримати ті дані, які я показав до цього. Але ви можете далі ще робити спам, ідентифікувати і робити там додаткові дії, пов'язані з обробкою. Іноді ви не можете весь трафік, натренувати модель на всьому трафіку. Ну, це вам тоді щастить, що у вас скільки трафіку, що вам треба використовувати семплінг. Тоді треба обережно використовувати семплінг, аби не зіпсувати розподіл. Далі... Ну, також ви можете натренувати, там, як я вже казав, для різних регіонів різні моделі. Ви можете об'єднувати регіони в групи і так далі. Ви можете об'єднувати користувачів в групи. Якщо у вас з'являються ознаки, які у вас характеризують користувача чи сесію, ви відразу ж уже не можете кешувати повністю пошукові запити, тобто ви не можете використовувати важку артилерію, але ви можете викрутитися, у вас може бути важка артилерія закешована, тому що вона спільна для всіх користувачів, тому що це функції, які рахуються над документом та запитом, ось, і ви їх можете зберегти в якомусь місці. Тобто, наприклад, у вас є важкий трансформер, ось, і ви не хочете його робити в онлайні, бо це буде надто дорого. Що ви можете зробити? Ви можете записати векторні представлення документів в офлайні, а також якийсь список тих запитів, які вас найбільше цікавлять. Ось. І далі ви можете обраховувати цей трансформер як косинус. Ну, просто ви далі його не застосовуєте. Ви косинусну схожість між косинусну відстань між векторами рахуєте. Ось, але у вас виходить так, що ваша моделька
використовуєте важку модель. Ви можете навіть ці всі пари запам'ятати, якщо хочеться. Ось, і потім у вас буде одна матриця запам'ятована, і вам треба буде порахувати лише меншу матрицю, а далі у вас вже фінальна модель, яка об'єднує кілька ознак у щось єдине, вона вже буде рахуватися дуже швидше, тому що у вас може бути, наприклад, 100 ознак якихось важких, які описують відношення між запитом та документом та між самими документами. А те, що користувач, це якісь дані, які вам треба витягнути з бази даних по ключу, а це дуже швидко. Чи ви їх можете просто запам'ятати і покласти біля моделі. І таким чином у вас ви будете використовувати і кешування, і у вас час відгуку буде досить швидким, навіть за умови, що ви використовуєте персоналізовану модельку. Ось. Так, ми говорили про звичайний пошук, але ці всі підходи, вони можна застосовувати і для рекомендаційних систем, і для інших сервісів. Деякі ознаки насправді будуть прямо ідентичними, наприклад, які описують документ, тому що, наприклад, клікабельність документу чи відстань між двома документами – це хороша ознака для рекомендаційної системи, якщо ви навчили якусь сямську нейронну мережу. Ось, також ви можете, у вас є різна інформація про кліки, тобто, наприклад, і ви можете цю ж клікабельність документів прорахувати на різних ваших підпродуктах, тому що у вас є пошук, у вас є рекомендації, і ви їх можете окремо, і у вас буде два варіанти однієї ті ж самої фічі, обчислених трошки на різних даних. І це теж може допомагати. Ще ви можете використовувати пошукову систему для того, щоб згенерувати рекомендаційну систему. Тому що у вас є документи, вони з'являються на різних пошукових запитах, ви просто рахуєте документи, скільки разів вони з'явились для одного і того ж самого пошукового запиту. Ось, а потім далі ранжуєте через оцю от функцію. Або вам буде просто-напросто далі це буде ознакою для вашого алгоритму. Тобто, наприклад, ви порахували, скільки ці документи разом попали під один і той самий запит, порахували відношення цієї величини до тієї величини, в скількох пошукових запитах взагалі цей документ з'явився. Ось, і таким чином ви запам'ятали ваш пошук, ось, але ви зробили таку маленьку рекомендаційну систему, яка базується на вашому пошуку, в який ви інвестували багато часу, і вам захотілося зробити якісь розумні рекомендації. Отут є табличка, тобто є тут продукти різні, які я згадував в Гуглі, і що грає роль запиту, а що грає роль документа. Всі ці продукти є персоналізованими, і таким чином в пошуку у нас роль запиту грає текстовий рядок, в рекомендацію це просто-напросто ваш документ, який ви зараз переглядаєте, і ви рекомендуєте інші документи. Ну, звісно, що ці всі речі є персоналізованими, тому запитом є і сам користувач. Ось. Для домашньої сторінки у вас це може бути користувач і час доби. Ось. І ви можете рахувати там в даний момент найпопулярніші документи, чи найпопулярніші документи з заданої теми, чи ви можете перевикористати вашу рекомендаційну систему для генерації кандидатів. Наприклад, ви можете подивитись все, що користувач дивився останнім часом, потім знайти для цього всього рекомендації, потім це все змішати і якось відранжувати для того, щоб показати ці всі речі в тому порядку, в якому хотів би бачити їх користувач. Це, наприклад, для генерування домашньої сторінки з YouTube. Ті ж самі ідеї можна використати для сторінки з запитами, тобто на домашній сторінці YouTube, насправді там ще показують список запитів. От ви теж можете використати цю ідею для генерування запитів. Ось є ще автодоповнення тут. Запитом є рядок запиту, і документом теж є рядок запиту.
Ось, але треба бути уважним, щоб якусь персональну інформацію не викинути в ваші рекомендовані пошукові запити. Але, як правило, вони будуть мати такий маленький об'єм. Ось, але якщо ви там робите якийсь пошук по месенджеру, то у вас може статися так, що цей об'єм не такий вже маленький, бо цей пошуковий запит, який містить якусь приватну інформацію, вводить більше однієї людини. Ось, але на фоні, ну, тобто ви їх можете продивитися, а можете просто-напросто якось ці пошукові запити обмежити, наприклад, якимось словником, чи просто, щоб всі запити потрапляли в словник, чи це були високочастотні, чи ви можете просто знайти список запитів в Google Trends, просто викачати пошукові запити і робити автодоповнення тільки на них. Тут вже все залежить від вашої фантазії. Ось, може здаватися, що при автодоповненнях у вас має бути спільний префікс, але він спільним бути не повинен. Ось, тобто навіть якщо у вас є неспільний префікс, то це теж може бути хорошою рекомендацією. Наприклад, ви вводите morning, а ви можете автодоповнені рекомендувати good morning. Ось, а також в автодоповненнях зручно використовувати кореляцію, тому що якщо пошуковий, наприклад, у вас morning і у вас є good morning, то ці запити можуть бути там корельовані, ви можете там кореляцію Пірсона порахувати, використовувати її в якості ознаки того, що у вас може статися так, що ці запити будуть не корельованими. Ось, і таким чином ви втратите інформацію. Тобто, насправді, коли ви, от я до цього ще розповідав про запити, що ви можете рекомендувати запити, от ви можете використовувати от весь апарат аналізу часових рядів для запитів і для документів, аби генерувати трендові документи, трендові запити. Тобто, найпростіший варіант – це ви можете зробити авторегресію, там, наприклад, AR1, ось, потім подивитися, довести, що це такий стаціонарний ряд був, а ви потім дивитесь і по відхиленню від матсподівання, яке ви обрахували, ви раз, можете... Оце останнє все. Останній слайд. Останній слайд. І ви можете подивитись по відхиленню від матсподівання, наскільки... цей об'єм останній пошуковий відхиляється від середнього, і таким чином це буде мірою того, наскільки цей запит є в нас популярний в даний момент. Ну і тут посилання на те, що можна почитати цікавого про все, що я розповідав. І я перешлю її, ну, щоб були ці посилання, я маю на увазі. Добре. Ви мені прийшли на презентацію, а я поширю її в каналі. Добре. У нас, да. Якщо є якісь питання, то будь ласка, тільки швидко, тому що у нас тут да, трошки мене час піджимає. Ой, я не спитав, скільки часу. Ні, це нормально, просто це якби дитина не захворіла, то я міг би скільки завгодно, але тут у нас дружини теж робота і в неї мітинг. Черга. Да, ну добре. Тоді запис зупиняю.